Перед матчами третього кваліфай-раунду Ліги чемпіонів УЄФА провів у швейцарському Ньйоні жеребкування наступної стадії – плей-офф турніру. Він буде останнім вирішальним перед груповим етапом. Як і на попередніх стадіях, команди розділені на шлях чемпіонів та шлях представників ліг. У шляху представників ліг, де виступає київське «Динамо», у раунді плей-офф змагатимуться дві пари команд, які подолають третій кваліфай-раунд. За результатами жеребкування, «Динамо» у разі успішного виступу зі штурмом зіграє з переможцем пари «Бенфіка-Португалія» Мітюлен-Данія. До речі, перший матч цієї пари у Лісабоні закінчився перемогою господарів із рахунком 4-1. Нагадаємо, що у складі «Бенфіки» виступає вихованець київського «Динамо» Роман Яремчук, а кольори Мітюлена захищає данець українського походження Ерік Свяченко. Перші матчі раунду плей-офф відбудуться 16-17 серпня, другі – 23-24 серпня. Переможці цієї стадії потрапляють до групового раунду Ліги чемпіонів, невдахи – до групового раунду Ліги Європи. Після благодійного матчу в гостях в англійського Евертона динамівці прибули до вже звичного польського Лодзе для останньої підготовки до матчів третього кваліфай-раунду Ліги чемпіонів. За ці 4 дні динамівці спочатку відновилися від 2 стамбульського та ліверпульського матчів і довгих перельотів та розпочали безпосередню підготовку до австрійського штурму. Напередодні матчу, ввечері 2 серпня, динамівці вийшли на тренування безпосередньо на поле стадіону імені Владислава Круля, де й відбудеться матч. А польський захисник Ян Томаш Кіндзьора та головний тренер Мірча Луческу розповіли журналістам про останні приготування перед грою. У нас попереду хороша гра. Звичайно, наша команда не перебуває вдома, але особисто я чудово почуваюся у Польщі, в моїй рідній країні. Знаю, що на трибунах буде багато людей, вони підтримуватимуть «Динамо», тож усе має бути добре. Можу сказати, що це не буде легка гра для нас. Ми чекаємо на важке протистояння в рамках європейського турніру. Уся команда розуміє, що за поєдинок чекає нас завтра. Для іміджу країни, для їхньої популярності. Як ви можете бачити, усі команди, що грають у Єврокубках, дуже добре підготовлені. І участь у цих турнірах – це велика мотивація для кожного футболіста. Перший матч третього кваліфай-раунду Ліги чемпіонів у польському Лодзі транслюватиметься у прямому ефірі ексклюзивно на телеканалі «Сетан» та «Спортс Україна». Крім того, пряму трансляцію матчу безкоштовно можна буде переглянути на OTT-платформі setantasports.com на будь-якому гаджеті за наявності доступу до інтернету. Також із затримкою 15 хвилин поєдинок транслюватиметься на телеканалі 2+2. Початок зустрічі о 21:00 за київським часом. Юнацька динамівська команда завершила виступи у Швейцарії на міжнародному турнірі. У третьому матчі групового етапу динамівці завдяки хетрику Горбача, що вийшов на поле тільки у другому таймі, переграли мексиканський «Тигрес». Ця перемога вивела киян з першого місця у групі до півфіналу турніру. Суперником там стала іспанська «Валенсія». Основний час зустрічі завершився із рахунком 3-3. З нашого боку забивали Філатов, Балаба та Бенедюк. А у післяматчевій серії 11-метрових ударів влучнішими виявилися іспанці. У матчі за третє місце динамівці зустрілися зі старими знайомими із англійського Фулема і змогли повернути їм борг за поразку у груповому раунді. Ще на початку зустрічі Боль та Царенко створили комфортну перевагу у 2 м'ячі. Двічі англійці з усиллями Алемара Гордона скорочували рахунок, та динамівські форварди Дзейн та Горбач, які відзначилися у другому таймі, встановили остаточний результат – 4-2. У підсумку динамівські юніори здобули 2 бронзи на турнірах у Чехії та Швейцарії, а лідери цього колективу Антон Боль, Олександр Яцек та Антон Царенко вирушили до основного складу команди у Лодзі.